ми сюди приїхали, бо нам повідомили, працівники нашої лісової охорони, що ви тут чуть ли не вбиваєте людей. Ми щойно приїхали, кого ми мали вбивати? Самі себе чи що? Дивіться, попросимо вас покинути, будь ласка, в день. В будь-який час приходите, йдемо разом, дивимося, що... А що тут, якийсь режим нічний, чи що? Так, це заказник загальнодержавного значення. У нас сьогодні поступила інформація, що наші держслужбовці, шановні, будуть сьогодні відпочивати в прес-центрі, використовувати держмайно, яке знаходиться в використанні і власності держави, і, зокрема, в Луганській області, будуть використовувати в власних цілях. Ми сьогодні приїхали сюди попитати їх, що вони роблять, вони закрились і не виходять. Чекаємо, поки вийдуть. А щось видно, скільки людей там було? Які? П'ятеро людей? А хто там взагалі? Чоловіки. Ну, машина на машині, там наліпка Мерседес стоїть, наліпка лісова охорона, але це така звичайна такова машина. І коли ми сюди почали підніматися, вийшов Іван Петрович, це такий молодий лісник, який за цим всім доглядає, і він почав швидко, різко закривати тут всі двері. Але потім ці люди, які там знаходяться всередині, сіли за стіл, їли там, поїли добре, включили телевізор і сидять там закриті. Ну, наразі невідомо, чи вони звідти взагалі можуть самі без допомоги цього Івана Петровича вийти. Хіба почали? Ну, він стверджував, що це лісове господарство тут відпочиває. Лісове господарство. А якихось людей їй вдалося ідентифікувати? Ні. Один з них був голий. Голий? Ідентифікацію не пройшов. ОШР номер. ОШР. Добрий вечір. Добрий вечір. Що ви знімаєте? Публічне місце. Знімаю. І ми гуляли тут ввечері, чи було світло, а люди закрилися в цьому приміщенні. Я знаю, що тут бійка була. Нема тут ніякої бійки. А що це таке? Це ми маємо право. Будь ласка, ж маємо. А хочеш, щоб ви поліцію, він руки простягає. Повідомили активісти, що там є люди. Добре, зараз знімають. Відкрите, відкрите, подивимося. Оцей чоловік. Ви ж перекрізуєтеся. Чого це маємо забрати зйом? А що? Це журналісти, не мають права знімати. Добре, будь ласка, представтеся. Пане Рибчинський, дивіться. Ми вас знаємо. Я не пан, я... Яка різниця? Рибчинський. Відкрити, хай вони вийдуть і все. Тож ми нічого... Що? Хто не кабіне? Ну, нехай ті люди вийдуть. Ми ж не знаємо, хто там. Ми не знаємо. Зато знаємо, коли вийдуть. Мені може вони бігалися, може вони тут щось знімали. Мені подзвонили, бійка в ордені. Значить, по-перше, хто вам подзвонив, то ви собі... Що ми тут? Має бути номер заявника. Ви можете з ним з'ясувати. Вот він на місці є. Хай відкриваємо. Перезвоніть до заявника. Дзвоніть до заявника, тут драки немає. Все, ні, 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 сіті, я не знаю. У нас є, ми знаходимо. Знаходимо, там вище підійдіть. Ми гуляємо 7 години. Лісник закрив двері, люди стукають, випустіть нас. А хто замкнув шлагбаум? Що? Шлагбаум хто замкнув? От охоронець, ви спитаєте? Шлагбаум там. Я звідки знаю, щоб ми йшли, ми звідси прийшли. Ви ж знаєте, хто відповідальний за цей об'єкт. Наберіть лісника, чи хто тут. Лісничого. Через той, хай приїде, прийде. Машини ви наші тут бачите? Я звідки знаю. Ну то подивіться. Ви багато машин? Ну це всі ваші. Сказали бійка. Ворог не бійка. От тут поїхав на воді. Це стільки керівництва? Ти диви, як ідуть виручати, чуєш? Один, два, три, чотири, п'ять автомобілів. Хлопці, вам не стидно? Скільки ви хлопці мискують через тих п'ять людей, які собі бухають? За вас рахунок, за ваш рахунок. Кошти, а ви, прості чоловіки, маєте приїхати і їх охороняти. От вам для себе не соромно, вам і що тут в душі не шкребе, ні? Все говорити. Добре? Зараз вийде ваш очільник, на Кирку все розкаже і поїде. Нам сюди збирати.
Це журналіст, вона мусить світити. Вона має право. Ми ж вам бачили в очі, я не сліплю. Скажіть, чого приїхали, хлопці? Хлопці, чого ви приїхали? Я вас не перебуваю, у вас є запитання, ви викладаєте. Ми так його налякали, то я його не можу. Ви вас такі будинки сюди теж привезли, літу частину, пасіком чи я? Давайте конструктивно. Давайте конструктивно. Ви приїхали, дивіться, це лісівничий центр. Так? Ви двох разом будете задавати питання чи кожен? То мене вуха може слухати, давати одне питання по черзі, будь ласка. Ну я ж вас не перебував. Будь ласка, слухайте ваше питання. Дитячий лісівничий центр. Так. Що роблять? Лісівничі молодіжні. Давайте конструктивно. Які претензії, які питання? Ніякі. Ми хочемо, щоб... Відкрити, хай вийдуть люди додому і йдуть. Давайте по порядку. По порядку. Там без кислороду сидять. Лісничого злякали так, де у нього відключені телефони. Я... Оце мені хотілося вас питати. От внутрі закрився і там сиди. Ви будете по черзі говорити, чи як? То відкрити двері. У мене немає ключів. Там він внутрі закритий. Телефон до нього є. Він же ж вам позвонив. При вас набрав. Послухайте, він внутрі. Він позвонив, сказав, що окружили будівлі. Сказав, що є загроза для його життя. Дослухайте, будь ласка, коли я даю відповідь. А що ви зробили? Коли я даю відповідь, будь ласка, слухайте. Він в приміщенні на місці, постукайте, скажіть, я начальник, третя відкрив. Я не знаю такого, що він в приміщенні. Ми можемо підійти. Де ви? Я поясніть, будь ласка, мене звати Марія Думанська, я журналіст. Ви зрозумієте правильно, може влізнещо якісь особисті справи. Поясніть, будь ласка, є свідки, які бачили в молодіжному, як ви кажете, громадському центрі, так? Лісівничому центрі людей. Ви, якщо будете тримати діалога, не вийде. Ви правите після кожних двох слів. Я будь ласка, там. Ви колега? Так. Ну, то, будь ласка, по черзі. Люди повідомили, що отут, на цій території, це державна нерухомість. Оця, що зараз ми отут стоїмо, це державна нерухомість. Тут, де зараз ви стоїмо, ви серед ночі допит директор робить тут. Поясніть, а чому ви заважаєте мені? Просто щоб регулювати ситуацію. Щоб регулювати ситуацію. Поясніть, будь ласка, чи можуть люди о 22-й годині ночі перебувати там, невідомі вам люди. Де там? От ви зараз цій нерухомості. Перебуваєте. Нерухомості. Мені невідомо, що там перебувають якісь люди. Вам може, невідомо. Лісничий знає більше. Мені не ця нерухомість здається в оренду. Ні. Кому вона належить? Державному підприємству Ківерцівське лісове господарство. Тобто це є державна власність. Так. О 22:00 що може бути відбуватися в цій будівлі по закону? Мені невідомо, що там щось відбувається. Щось може відбуватися. Але є свідки, які такого. Заявили, що бачили оголених чоловіків. Якщо ви володієте такою ситуацією, я нею не володію. Податків багато. Дав там секундочку зараз я піду. Що ви там робите? Маски шоу. Але кіно, ай, красота. Бомки, цьом-цьом. Ай-яй, Європа. Європа поравила. Вас закрили, але комусь погано зараз чи ні? Ні. Всіх все добре? Скільки вас? Що вам скажу? Що вони там роблять? Четверо? Я бачу двох. Можете ще двох? Не ламайте, не ламайте. То вийдіть, напишіть, вийдіть через вікно. А хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Ми його не закривали. Хто ви? Скажіть, будь ласка, хто ви? Як ви сюди потрапили? Я громадянин. Ну а що ви сюди потрапили? А ви як сюди потрапили? Я прийшла, пішки прийшла. Вам знайома ця особа? Ні, мені не знайома. Ви вперше бачите його? Вони знаходяться на території ваших об'єктів, і ви не проводите ніяких дій. Я просто звик задавати питання в порядку черги, ви їх стільки задали, що їх часу не було. Тільки що хлопець відкривав вікно, його звинувачують оці люди, оця людина, що він його ламав. Почав до нього простягати руки. Для того, щоб нам з'ясувати всю повноту картини, нам потрібно знайти нашого виконуючого обов'язків лісничого. Я, по-моєму, з того відразу розпочав. Хлопця злякали, він реально, я вже бачу, що він реально накіпішував. Я звідки знаю? Ви приїхали сюди, задаєте нам... Зрозумійте, 10 лісниць на території. А скажіть, будь ласка, коли будувався цей будинок, так, вставлялись замки. Очевидно, що є записні замки. Ви ж можете відкрити і без матеріально відповідальної особи це приміщення. Немає. От якби ви були матеріально відповідальною
особу, за вами було б закріплене енне майно. Ви дали б комусь дублікат? Я не знаю, існують певні інструкції, згідно яких дотримуються. Відповідальність була на вас, а ключі були ще в кого, щоб хто міг би спокійно заходити і щось брати. Тобто ключ є тільки у матеріального особи. Тільки в лісничого. У вас тільки немає. В мене немає ключів. Ні, ну він додому хоче, допоможіть. А як ви сюди потрапили? Як ви сюди потрапили? Це державна власність. Я знаю, я зняв оренди є. А в оренду зняли? Ну тільки хай нас випустять, ну через вікно теж не коли. Ну я поняв, ну це просто чоловік, я ж не знаю, чи він пішов шукати ключ, чи він ну, пішов там курити. Дивіться, нема ключів, бо лісник закрився і не випустить тут нікого. Просто легше всього вибити двері, знаєте, але... Ну от іменно, просто якщо він пішов по ключ. Дивіться, тут все безпека, воєнкорона, хай не ходять. Не відуть ключі, вийдіть і всі розійдуться. Тольше, на секундочку. Давайте ще я вже. Ви ключа знайшли чи ні? Що тут відбувається? Може ми там хочемо придушити? Що це взагалі таке? О, зараз буде ключі. Ні, я зараз помочив. Весь коридор робить. Коридор робить. А як ліс охороняємо? Ліс охороняємо, совість правильно охороняємо. А наша совість? О, дивись, які тут. Ну, поліція. Не бійтесь, ваші обличчя зафіксовані, люди вам завтра скажуть, побачать вас, діти ваші побачать, які ви молодці. Так, пацани! Ну що, зразу? Вольно! Смірно! Двері закрив! Вам квартирку, я вас бачу! Не ховайтеся, куди ви хочете, я вас не бачу. Хлопці, ну що це за робота, блядь, така? Ну що це за двері відкрили, квартирку стоїть в дверях, форточка? Ну що за херня, блін? Матюкаєтесь? Ну, сволоч! Вообще злодій. Не можна діти тут, молодіжний центр. Де ви бачите? Ой, молодці! Ого! Ого! Дивись!